11-ті Всесвітні ігри з неолімпійських видів спорту провели у Бірмінгемі, США, з 7 по 17 липня 2022 року. У програмі Всесвітніх ігор були представлені 30 офіційних видів спорту. Збірна України брала участь найбільшим складом за всю історію виступів і показала свій найкращий результат – третє місце у загальному заліку серед 110 країн-учасниць, виборовши 45 медалей – 16 золотих, 12 срібних та 17 бронзових. Таїсія Марченко, вихованка комплексної дю США номер 2 міста Суми, у змаганнях зі спортивної акробатики у парі з Вікторією Козловською здобула золоту нагороду. Спортсменам і тренерам Сумщини голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький вручив подяки. Сьогодні ми вітаємо учасників і призерів, переможців всесвітніх ігор. І дякую за ту роботу, яку ви робите, дякую за наполегливість, за те, що прапор України піднімається і на всесвітніх іграх, і знаю, що для неолімпійських видів спорту це є своєрідною олімпіадою, тому дякую вам за те, що наші спортсмени можуть досягати найвищих, найкращих результатів у світі, і це для нас важливо з точки зору і популяризації спорту, і взагалі масовості спорту, це надихає молодь, дітей займатися спортом, тому тут тільки слова подяки, знаю, що це важкий, тяжкий труд, важка праця, і підготувати спортсмена, і виступити, і взагалі організувати участь в таких серйозних змаганнях всесвітнього рівня, і для збірної України третє місце, я думаю, що це теж вже такий вагомий результат і вагомий внесок і показник того, що спорт у нас є в пріоритеті. Дякую вам, бажаю здоров'я, бажаю успіхів, подальших спортивних перемог, родинного затишку і нам всім перемоги в цій війні, щоб ворог був якомога скоріше подоланий, щоб наші Збройні Сили України вибили їх з нашої території і взагалі Російська імперія розвалилася раз і назавжди. Дякую вам, слава Україні! Привітав спортсменів і народний депутат України, голова Сумської обласної організації партії «Слуга народу» Михайло Ананченко. Я вдячний вам за вашу роботу і за те, що ви в такий важкий час, під час військових дій, змогли гідно тренуватися та представити яскраво нашу Сумщину на таких високих змаганнях. Тому вдячний, ви приклад незламності та сили українського народу. Всіх вітаю, ну і бажаю, щоб в наступному році у нас було дві перемоги. Перша в загальному командному місці, перше місце – це ваша перемога, ну і, звісно, наші Збройні Сили України, щоб була перемога нашої країни. На момент участі у Всесвітніх іграх Станіславу Галайді було 18 років. Спортивною аеробікою він займається з 7. Для нашого виду спорту та для нас це був дуже великий результат, тому що у нас в цьому виді спорту на Всесвітні ігри потрапляє лише 6 кращих учасників світу. Відбираються вони в категорії, які приймають участь десь приблизно 50 учасників. Тому зайти в топ-6, щоб навіть поїхати до Всесвітніх ігор, це максимальний результат. Ми були дуже задоволені цим. На Всесвітніх іграх ми показали гідний результат, але потрібно ще працювати. І я вважаю, що нам наступні всесвітні ігри ми зробимо найкраще, що ми вміємо, відберемося туди та покажемо кращий результат. Багаторазова учасниця чемпіонів світу і Європи, призерка чемпіонату світу 2021 року зі спортивної аеробіки Анастасія Литвин говорить, під час змагань дуже хвилювалась за родичів, що залишились в Україні. Всесвітні ігри для мене були дуже таким дуже складно досягнутою метою, так сказати. Я дуже багато працювала і йшла до цього. Багато було труднощів із Федерацією України і з війною, яка почалась, і ми дуже плідно готувалися, але було дуже морально складно, тому що всі ці події також впливали на нас, коли родичі, батьки всі в Україні, кожен день бачиш ці новини, і ти маєш тренуватися, нікого поруч немає з близьких. Це був дуже складний моральний та фізичний шлях. Всім спортсменам Сумщини, які представляли збірну України на 11-х всесвітніх іграх, обласна влада вручила сертифікати на 40 тисяч гривень.